Усе починається ось тут, на Європейській площі. Просто зараз живою ходою кілька сотень киян спробують поєднати два символічних місця в новітній історії України – український дім та вітчизняне МЗС. Процесія вирушає кілька секунд, і просто посеред дороги несподівано з'являється ось ця автівка. Така ж сама, яка раніше очолювала президентські кортежі. Приголомшений натовп одразу кидається їй на допомогу. Тут трапилася така ситуація, збили дівчину, і я думаю, що ми намагаємося її підвести в машину, сутолкнути там, де їй допомогу дадуть. Авто завелося та поїхало. Тим часом учасники ходи вже втомилися та змерзли. Ураз невідомо звідки посеред вулиці наливають гарячого чаю. Майдан, от музика та радість, от, яка була в пространстві Майдана. Я каждый вечер туда приходила, после работы выходила, чтобы вот выпить чаю, съесть бутерброд, помочь, продержать. Відігріті та щасливі, люди йдуть далі за маршрутом. Несподівано ось ці четверо в білому. Майдан. Чому? Стріляють, ранені. Це все вони вже бачили, розуміють, усю дорогу люди в білому відтворювали для них події Революції Гідності. Ми будемо рухатися вперед! Будемо! Зі своїм гуртом вона об'їздила весь світ. Дана Ягаломі з Ізраїлю. В Україну її проект запросив Пінчук Арт-Центр. Перформанс, каже мисткиня, про силу людського духу. А найбільше її було саме на українському Євромайдані. Ми зустрілися з політиками, істориками, соціологами, активістами. Ми дістали багато вражень, дізналися чимало нового. Звичайно, ми під впливом подій, що відбулися тут за останній рік. Наша робота не про Майдан, але її, звичайно, зроблено під впливом Майдану. А це Пілар Кінтерос. Вона приїхала з Чилі. Аби вразити українських глядачів, мисткиня з картону збирає водограй дружби народів просто в центрі столиці. На цей фонтан вона використала півтора місяці своєї роботи. Вона особисто це все копіювала, переносила на папір, вирізала. Вона використала 200 великих аркушів картону, жодного асистенту. Асистують художниці прості кияни. Із Пінчук арт-центру тягнуть на Майдан величезні картонні деталі. Я був тоді, коли вже фонтана не було, а я хочу дізнатися, яким він був. Про водограй я дізналася з інтернету і захотіла його відтворити. 2001-го його перенесли з Майдану в село Буки. На місці фонтану тепер торговельний центр. Яка ж архітектурна форма краще, має вирішити глядач. До речі, місце, де стояв водограй, теж символічне. Тут люди проводили протести. Уже кілька років поспіль вона подорожує світом і відтворює те, що зникає з вулиць. Та вперше на її пам'яті на реконструкцію дивиться той, хто створював оригінал. Анатолій Гайдамака певен, після такого перформансу столична влада поверне його гранітний фонтан на Майдан. Ми сидимо тут в Києві, мовчимо, людина з Чилі приїхала, піднімається питання. Його відновити не так складно. Чотири години роботи і споруда знову в центрі Києва. Охоронятимуть її рівну добу. Після цього кожен охочий зможе взяти частинку легендарного водограю дружби народів до себе додому. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, Олег Радченко. Програма «Вікна» СТБ.